любила, а у меня деньги. Третий, мне не жалко. Огород мне садить. Я в городе квартиру продал. Да, я здесь 6-й год, 6 лет. Люди стали вам жалко. Вот смотрите, Максим Николаевич, Руслан Александрович, я хочу для тимчасовой следственной комиссии, уважаемые жители, высказать мнение, какие вопросы власти они должны задать. Они сегодня расследуют ситуацию, правильно, кто виновный. При перших пожарах были пострадали и погибшие 5 громадян України. При других пожарах це було 12 громадян України. Я врахую, що потрібно хвилини мовчання, стоя. Свідки з села Смолінинова кажуть, що перший виклик був у 12-й годині, а у вас по статистиці чомусь він ліс був зафіксований у 14.09. Чому так сталося, що 2 години така різниця? І хоч би одна машина була, хоч би одна машина. Машина перша, машина пожарна з'явилась 6:00 утра. 6:00, подъехала машина, хата горела, его пожарника горят, гаси же, хоть чуть-чуть, может быть, эту хату спасешь. Он говорит, а что, она выгорит, да и все. Вот это ответ была пожарника. Тому, завдяки втручанию ТСК в цю подію, проведено розслідування. За нашими заявами порушено кримінальне провадження щодо дій та бездіяльності органів виконавчої влади. Вас всіх повинно бути визнано потерпілими. Всіх визнано потерпілими, хто постраждав в кримінальному провадженні. Для того, щоб встигли, тому що ми всі знаємо, що 31 грудня ці гроші повернулися. Хто не отримав, вони повернулися в державний бюджет. Що у нас все було, а у нас деньги. Третій, мені жалко.